Мені, чесно, дивно дивитися на реакцію українців, які чомусь не зрозуміли за 9 років війни, що росіяни звірі. В мене є побратими, що в 2014 році, потрапляючи в полон, їх рубали шаблями. Фізично намагалися відрубати руки, це люди зараз калічені, але вони зараз знову ж таки на фронті. І ця інформація є в мережі інтернету, і всі про це знали з 2014 року. Так само, як знали про більшість військових злочинів, які вчиняли росіяни. Вплоть до скаблення військовополонених українців. Ми все про це знали. Що для нас є незрозумілим? Ну, якщо українцям, щоб прозріти, треба було побачити просто відео, ну, слава Богу, щоб нарешті прозріли.